Антикорупційне бюро України оголосило про підозру працівникам Волинської митниці, які під керівництвом колишнього правоохоронця, так би мовити, нагріли державу на понад 475 мільйонів гривень. Схема полягала в заниженні вартості імпортних дорогих товарів, які ввозились в Україну. Через Ягодин таким чином привезли чимало мобільних телефонів, комп'ютерів та одягу відомих виробників. Схема полягала в маскуванні імпортних цінних товарів так званими товарами прикриття зі значно меншою вартістю. Службові особи Волинської митниці, зокрема, забезпечували митне оформлення товарів без належного здійснення митних формальностей, складали підроблені акти про проведення митних оглядів, вносили до автоматизованої системи митного оформлення інспектор неправдиву інформацію та умисно не вчиняли дій щодо припинення злочинної схеми. Про підозру повідомили 10 особам. Йдеться про 5 службових осіб Волинської митниці, 5 фізичних осіб. Викриттю злочинної схеми та ефективності розслідування сприяла співпраця з Центральним антикорупційним бюро Республіки Польща. Наразі розглядають питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Нині відбуваються слідчі дії та встановлюють інших можливих учасників злочинної організації.